Навіть самим росіянам такий фейерверк подобається. Вони вже назнімали десятки просто відео з детонацією і вибухами. І від такого видовища жителі боліть навіть очей відірвати не можуть. Ну, просто вони далекі від війни, яку ми занурені. Ну, от це взагалі нормально було. Мені навіть подобалось, навіть в ушах зазвеніло. Согласен, по науні така погода мені більше подобається.